Оземпік – це такий бум, і побічних ефектів там багато. Головне питання, як правильно зійти з цього препарату, як взагалі позбутися цього бажання легкого схуднення. Це чисто все в голові? Чи правда, що після скасування Оземпіку вага повертається з Колір я ніколи не важила 40 кілограмів. Різке схуднення і просто обличчя обвисають. Вони онлайн назначають препарат і присилають його по почті. Всім привіт! Вітаю вас сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. Канал, який створений для жіночого простору. І сьогодні ми будемо обговорювати дуже цікаву і важливу тему про Оземпік, про схуднення, про розлад харчової поведінки. І в мене в гостях доктор Тарнавська Ія. Вітаю! Отже, знайомтесь, Ія Тарнавська. Вона лікар і психотерапевт, спеціалістка з розладів харчової поведінки і справжній онлайн-провідник до здорового та щасливого життя. Ія – людина, яка не просто навчає працювати з РХП, а точно знає, як їсти і не товстіти. За її плечима безліч дипломів, сертифікатів і практичного досвіду. І саме тому сьогодні я хочу розібратися з темою, яка зараз у всіх на вустах. Що таке Оземпік? Готові? Поїхали! Оземпік – це такий бум, який прийшов на наш український ринок, на всесвітній ринок, але останнім часом він вже став дуже-дуже популярний. По суті, що це взагалі таке? Спочатку, з самого початку, це ліки, по-перше, для людей з другим типом діабету, цукрового діабету. Але в цьому прекрасному препараті є побічний ефект, такий як схуднення. Один чи йде? Побічних ефектів там багато, але наші дівчата бачать тільки схуднення. Інші побічні ефекти вже не мають ніякого сенсу. І тому його стали використовувати для того, щоб скинути зайву вагу. Тобто, по суті, що робить Оземпік? Він регулює інсулін, цукор в крові, і знижає апетит. Тобто від нього не хутнуть так, що він там якісь біохімічні процеси в організмі, що жир там тане і так далі. Він просто вимикає, він впливає на гормон голоду, він просто вимикає оцю фізіологічний голод, який ми відчуваємо при нормальному нашому житті. Все. Тобто це основна така історія, але наше тіло насправді хоче їсти далі. Просто ми цього не відчуваємо. І таким способом він зайшов на наш український ринок і став таким бумом, чарівною гумкою від зайвих кілограмів. Як ти взагалі ставишся до масового призначення цих препаратів і які ризики можливі при самому назначенні, і що можливо, треба, в які обстеження треба пройти перед призначенням цього препарату? Ну, по-перше, масове призначення, да? В смислі масове призначення. Це ж не можна так зайти, так всім по Оземпіку, да, кожен колівся. Тобто це вже такий дзвоник, що треба розуміти, що масово, якщо ти зайшов в цукрове діабетичне відділення ендокринології і там масово призначаєш, да, то це одна справа. А якщо просто назначати будь-якій людині, яка хоче скинути там 2-3 кілограми на укалізь, це вже нездорова історія. І це просто такий маркетинговий ход, це заробіток фармкомпаній та самих спеціалістів, хто це робить. За який період люди взагалі ходять? Це дуже індивідуально, тому що кожного там свій МТ-індекс маси тіла, і людина, яка там важить, грубо кажучи, 100 і більше кілограмів, вона там може скинути там декілька десятків кілограмів. Людина, яка там, це саме страшне, що ти з нормою кілограмів і мете, вона може скинути там 5-10 кілограмів за місяць, грубо кажучи. А який лікар назначає Оземпік? По-хорошому, це може робити тільки ендокринолог. В Україні ми можемо це зробити без призначення лікаря, або я знаю історії, де деякі косметологи навіть таке роблять. Навіщо? Навіщо косметологія? Як взагалі пов'язана косметологія з Оземпіком? Це ж про красоту ж. Худоба ж, красота, розумієш, це ж. Тобто на обличчя немає ніякого впливу? Так, але ж, це ж розумієш, в чому справа? На
обличчя немає ніякого впливу, а на тіло, ти ж худа, красива, оця ж історія, да, культ худоби. Якщо ти худа, то ти красива. Ну, а там десь буде там оземпікове лице. Ну, нічого страшного, там десь філер підколимо, там щось натягнемо, підтягнемо. Це вже таке. А що таке оземпікове лице? Лице, коли впадають всі, де є жирові мішки, так сказати. От і чому це відбувається? Бо різке схуднення, різкий уход жирової тканини, і просто обличчя обвисає. Тіло не встигає відновитися і адаптуватися до нової ваги, до нового стану тіла. І таким самим в нас спадає кожа, в нас є оці впадини під очима, скули, і ось так от воно все, як крикото, знаєш, в фільмі. От. Одразу пливе овал обличчя також. Ну, це такий... І шкіра набуває такого сіро-блідого кольору. Тобто це одразу бачиш людину і кажеться, що вона чимось хворіє. Знаєш, така вона хворенька. Саме обличчя не підтягується, як підтягується тіло. Так і тіло не підтягується. Не підтягується? Не Ну, підтягується. Ну а чому? Ну дивись, я бачила, що багато хто, коли, наприклад, худнуть багато дівчат, то вони відразу, їхня шкіра також приходить в тонус. Ні. Як це працює? Дивись, якщо ми розглядаємо середньостатистичну людину, або ми розглядаємо блогера, який, окрім Оземпіку, ще ходить на ендосферу, масажі, якусь хереню там собі втирає і так далі, і так далі. І це може повпливати на якість шкіри, тобто дати якийсь тонус. Також на спорт і так далі. Якщо ми беремо людину, яка вирішила просто колотися, щоб скинути 10 кілограмів, і вона нічим не займається, ніяким спортом, не ходить на масажі, не підтримує якось тонус шкіри, то звідки цьому тонусу братися, якщо тіло не встигає адаптуватися до нової ваги, не встигає відновитися, жирова і м'язова маса, вони уходять, а шкіра вона залишається, вона не вспіває скоротитися. І понятно, що ти будеш худа, але в тебе висячі коленки. Мені здається, що одні країни ставляться взагалі до цього Оземпіку позитивно, наприклад, дуже масово використовують в Канаді, в США, а в Україні так, вже це стало популярним, але до цього це не було таким популярним. Як ти думаєш, яка різниця взагалі між Канадою і між Україною, наприклад, в застосуванні цього Оземпіку? В мене є приклад моєї подружки, в якої є зайва вага, і вона пішла до сімейного лікаря в Канаді, щоб проконсультуватися стосовно Оземпіку. І їй лікар сказав ні, бо в неї немає прямого показання, в неї цукор в нормі, в неї інсулін в нормі, в неї немає інсулінорезистентності, в неї прямого показника до цього нема. Але що ми можемо розуміти? Що фармакомпанії, це теж бізнес, це все дуже така велика бульбашка, і де дуже багато грошей. А на чому можна заробити великі гроші? Це на здоров'ї, на женській красоті і на мужській похоті. Якби все. І тому що ми робимо? Ми приходимо до одного лікаря, він нам каже ні, ми йдемо до іншого, який в принципі не проти, або там сотрудничає напряму з компанією, яка продвигає ці уколи. І все, і він тобі виписує і каже, без проблем. А чому ні? В тебе, правда, там будуть побічні ефекти, може статися спазм шлунку, кишечника, ти почекаєш і все пройде. Тобто ти думаєш, що тут в Канаді набагато важче випросити цей Оземпік, якщо в тебе немає показань? Так. Чи вони діють, мені здається, чисто по протоколу? Якщо є в тебе показник, то це можна його отримати. Якщо нема показника, можна заморочитися. Але якщо в тебе є об'єктивно зайва вага, я навіть натрапляла на сайт тут, значить, що вони роблять? Ти заходиш на сайт, пишеш свою вагу, пишеш свій зріст, потім ти прикріплюєш свою фотографію, де ти стоїш там в різних позах, тобто вони повинні бачити, що в тебе зайва вага.
І якщо ти підходиш під параметри, вони онлайн тобі просто назначають препарат і присилають його по почті. Головне питання, як правильно зійти з цього препарату, як взагалі позбутися цього бажання легкого схуднення. Так, це психотерапія. Це чисто все в голові? Це все в голові. Ну, тобто, людині, якщо ми не беремо про показники, ми просто беремо людину, яка захотіла в целях схуднути. Тобто, за цією метою є якась потреба. І це в основному психологічна потреба. Якщо людина розуміє, що вона не може по-іншому, вона не може слідкувати там за своїм харчуванням, вона не може займатися спортом. Але вона хоче, вона розуміє, що є зайва вага, яку вона хоче скинути. І вона приходить в терапію, щоб подивитися, які є причини. Але при цьому паралельно вона пішла до лікаря, не сама там собі виписала, а пішла до лікаря, і під наглядом лікаря вона вживає цей препарат. Паралельно вона займається психотерапією. То тоді так. Це дійсно може бути таким костелем психотерапії, дізнатися справжню причину, чому людина переїдає. І тоді ми в терапії вибудовуємо новий спосіб людини адаптації, не через їжу. Ми змінюємо її, як повністю перепрошиваємо. Ми працюємо з емоціями, ми працюємо з відносинами, ми повертаємо смак до життя людині цієї. І все. І потім вже в неї починається саме бажання і правильно харчуватись, і займатися спортом не для того, щоб схуднути, а для того, щоб бути здоровою. Тобто цінність худоби, вона уходить на другий план. Ми знаходимо справжню цінність людини, яку вона хоче отримати, а-ля коли я там схудну. І все. І таким способом, це класно працює, тому що ми вимикаємо фізіологічний голод і ми працюємо з емоціями. В цьому випадку так. Коли є лікар і є психотерапевт. Коли це просто я околюсь, щоб влізти в джинси, які я влазила в 10 класі, це не здорова історія. Як ти думаєш, на твою думку, чи можна використовувати цей апарат як швидку пігулку при схудненні, наприклад, якщо треба дуже швидко там на якусь подію, на свадьбу, або, наприклад, на класну відпустку на Мальдіви, і щоб мінус 5 кілограм за декілька місяців? Чи буде в цьому швидкий ефект? Буде, від нього худнуть. Худнуть чому? Тому що вимикається відчуття голоду, людина менше їсть, дефіцит калорій банальний, все. Правда, він працює, чесно. Але це ж історія, як і марафонне схуднення. Тобто за тиждень мінус 10 кілограмів перед Новим роком, перед морем, перед весіллям і так далі. Треба ж розуміти, що будуть в тебе класні фотки, влізеш ти там в штани і так далі. Пройде 2 тижні, це все повернеться. А побочні ефекти, тобто ти вже, це дійсно він сильний препарат. І лікар не буде виписувати безконтрольно його колоти, просто щоб ти класно виглядала на фоточках. Правда. Тобто ми розуміємо, що це вже буде історія самовибіру, що я піду там десь куплю його і вколю. Тому він буде працювати, але теж ми всі дорослі люди, і кожна людина робить свій вибір. Якщо вона вирішила це зробити, вона це зробить. І що б ми тут не казали, про що б ми не говорили. Але це все повернеться. Це все повернеться. Я знаю, ти ведеш здоровий спосіб життя, ти харчуєшся правильно, принаймні ти про це розповідаєш в Інстаграмі, в соціальних мережах, займаєшся спортом. І як ти думаєш, на твою думку, як донести людям правильно, що спорт і правильне харчування – це буде найкращою заміною цієї швидкої пігулки Оземпік? Дивись, я хочу поправити, я неправильно харчуюсь, я харчуюсь збалансовано. Це 2 різні історії. Бо про правильне-неправильне – це вже такий крок до розладів харчової поведінки. Ділити їжу на правильну і неправильну. Я їм все, взагалі. Але в мене є дуже важливе правило. Моє тіло, воно потребує макро- і мікронутрієнти. Тобто, воно потребує білки, жири, вуглеводи і клітковину. І кожен мій прийом їжі, він складається з цих составляючих. Далі я розумію, що якщо я буду завжди їсти тільки
оцю збалансовану їжу, і в мене не буде якоїсь їжі з легким дофаміном, то, Наприклад. наприклад, якийсь смачний десерт, або морозиво, Мгм. або якась шоколадка, то рано чи пізно я зірвусь. І зрив буде це просто пачка печива зараз там або торт. Ну, тобто мені буде цього не вистачати. В мене є досвід розладу харчової поведінки особисто. Це дуже така хибна дорожка, і я це розумію. Як би там скільки б років не пройшло, скільки я сама в цьому, я усвідомлюю, що це може статися, бо за кожним ограниченням завжди буде зрив. Тому я для себе зробила таку штуку. Я харчуюсь 3 рази на день. Я не даю собі голодати. Якщо я не поїм в проміжуток 3-4 години, я буду розуміти, що, скоріш за все, далі я зможу переїсти. Це може бути, я зможу переїсти там і банальною гречкою або курагрудкою, тому що організм буде хотіти жерти, а не їсти. Тому я виробила для себе таку схему, і вона мені дозволила і допомогла вийти в ремісію РХП і повністю від цього позбутися. Тобто в мене немає поганих і хороших продуктів. Це по-перше, я можу їсти все. Навіть Але- бургер? Так. Бургер, картошка – це ж збалансоване харчування. Почему? Дивись, бургер. Значить, от я прийшла в бургерну. Я взяла собі картоплю. Картопля це в нас що? Картопля, до речі, це офігенний складний вуглевод. Він в кучі масла. Якщо ми беремо, ми ж не кожен день його їмо, цю картоплю фрі. Якщо ми їмо картоплю кожен день, ми можемо їсти запечену, варену, і це офігенний вуглевод. В ньому менше калорій, ніж в гречці навіть. До речі. Але вона з маслом. Я кажу просто за картоплю. Ага, окей. Звичайно, що картоплю фрі з бургерною я не їм кожен день. Я можу там раз на тиждень піти там це з'їсти. Але це теж, тобто картопля в маслі – це жири і вуглеводи. Бургер, там що? Булочка, овочі і м'ясо. М'ясо – це білок. Булочка – вуглевод. Якщо ми беремо картоплю, то булочку ми замінюємо на листя салату. Є така функція, можна зробити бургер в листях салату. І що ми отримаємо? Прекрасний збалансований прийом їжі. Тобто картопля – це вуглевод, м'ясо – білок, овочі – клітковина, і в маслі картопля пожарена і м'ясо – це жири. Все. Класно. І тебе цей бургер наситить на 10 годин, грубо кажучи. Угу. І так само, коли ти розумієш, що з чого складається, то стає набагато простіше, взагалі, в принципі, функціонувати і жити. Наприклад, я хочу, от наша особлива, наша жіноча проблема, оця худоба, що треба їсти як пташка, от що просто можна їсти маленькими порціями на 800 калорій там і просто вообще все. Ні, я їм багато, правда, їм багато. Але якщо я хочу, наприклад, от давай мені любу страву, любу продукт. От ти карбонара давай, карбонара. От карбонара. От я захотіла карбонару. Що у нас є в карбонарі? Макарони. Якщо тверді сорти пшениці, прекрасний складний вуглевод. Далі, якщо ми кажемо про карбонару, яку ми можемо вдома приготувати, ми можемо зробити соус, наприклад, не з бекону, а з м'яса курки або з індичого бекону, тобто по жирності взяти менше, іде більше білку. Ми можемо додати курку. Ми можемо зробити соус не з вершків, а, наприклад, там з кокосових вершків, грубо кажучи, там не з 35%, або там змішати. Зараз дуже багато, от я вживаю, я кожен день їм соуси, але ці соуси без жиру, без 0 калорійні. Той ж самий майонез, 15 калорій там в 30 мл. Це зараз все є, це можна замінити. І головне, що нашим рецепторам? Чому ми хочемо карбонару? Не тому, що ми хочемо там
карбонару, а ми хочемо відчути смак цієї карбонари. І якщо ми зробимо, грубо кажучи, брокколі зі смаком карбонари, нам буде достатньо цього. Тому що ми хочемо отримати це. Тобто ми зробили таку карбонару. Що треба ще зробити? Додати туди салат, тому що нам потрібна клітковина. Тобто ми бачимо, що ми взяли макарони, це вуглеводи, м'ясна там історія, курка або там бекон індичий, да, там не дуже жирний. Це білок, соус, це жир. І додали це салат. А у нас як? Треба забрати, да, щоб було мало. А в моїй логіці треба додати, щоб це стало збалансовано і воно тебе наситило. Правильно рахувати калорії чи рахувати кількість грамовку страви? Правильно, просто немає правильно чи неправильно. Дивись, ми повинні розуміти, яка мета у нас стоїть. Наприклад, я рахую калорії, але я не рахую калорії, я рахую КБЖУ. Тобто я рахую, скільки я жиров з'їла, скільки я вуглеводів з'їла, скільки я білків з'їла. Моя задача, тому що я займаюся спортом, я займаюся інтенсивно спортом, моя задача – це добирати норму білку. Тобто я за день з'їдаю 180-190 грам білка. І для мене це важливо. Мене не важливо, скільки там буде 2000 калорій чи 1800 калорій. От. Тому я кількість нутрієнтів рахую. Якщо людина просто хоче збалансовано харчуватись, їй достатньо, просто достатньо соблюдати оцю історію тарілки. Де в тарілку вона поклала вуглеводи, де в тарілку вона поклала жири, білки і салат. Все. Чи правда, що після скасування Оземпіку вага повертається з бонусом, і як взагалі працює метаболізм в цьому випадку? Так, це правда. Тому що, ще раз, чому худнемо? Тому що дефіцит калорій. Тіло в стресі, тобто це не плавне схуднення, це різке схуднення. І тіло в режимі виживання. Коли відміняється препарат, повертається голод. Тіло розуміє, так, ну все, в мозк пішов сигнал, що я голодний, є досвід того, що вона зараз дурна мене знову всі дефіцит загонить, треба побільше відкласти, щоб якщо в неї там щось вже перемкнуло наступний раз, було з чого витрачати, бо вже організм істощен, вже немає ніякої можливості його підтримувати. Тому що вмикається ще більше потужний голод, людина починає більше їсти, організм все накаплює, і все. Ну і все повертається. Це як при оцих дієтах на водички на Святому Дусі. Ну, все те ж саме працює з Оземпіком. Він не впливає там біохімічно, розщепляє жирові тканини, там підтягує, або знаєш, там оця історія. Ні, він просто вимикає відчуття фізичного голоду. Емоційний голод, якщо з ним не працювати, він все одно залишається. І коли відміняється препарат, що ми маємо? Фізичний голод ще більш повишений і плюс ще емоційний голод. А емоційний голод ще може появитися, якщо людина не вміє справлятися екологічно зі своїми емоціями, вона буде бачити, що вона набирає, в неї починає возникати відчуття провини, сорому, що я знову така жирна скотина, знову розіжралася. І все. І ще проживання з їжею свого внутрішнього стану. От і все. Ти сказала, що ти самостійно боролася з булімією. Так. Як тебе взагалі виникла ця булімія, ця проблема? З чого почалося все? І як ти взагалі вийшла з цього стану? Так, це почалося з дитинства, я не знаю, мабуть, ще років, все своє життя я пам'ятаю, що мені завжди казали, що я якась не така. Тому я завжди думала, що зі мною щось не таке, що зі мною щось не те. Але я така, знаєш, з характером, і я завжди жила з тією позицією. Ах так? Я вам зараз вам устрою. От. І ця булімія для мене стала таким от способом справлятися ось з цією напругою і проявляти свій протест. Тобто мені там, грубо кажучи, мама каже, тобі не можна їсти солодкого? Я така, а чого то мені не можна їсти солодкого? І я йшла, купляла собі кучу солодкого і натіхаря це все їла.
І тут же включилося те, що щоб бути гарною, бо в мене вже досвід того, що мене вже не приймають, мені треба бути якоюсь, да? А тут вже це підкріпляє все і показує, що, ну так, дійсно, щоб бути якоюсь класною, треба важити 40 кілограмів. От, і почалися різні способи, як я можу важити 40 кілограмів. Спойлер, я ніколи не важила 40 кілограмів. Як би ти сказала, що для тебе булімія? Це спосіб, ну, на той час, коли я була, в мене не було там емоційного інтелекту, я не була настільки в контакті з собою, зі своїм тілом, зі своїм психоемоційним станом. І для мене це був спосіб справлятися з важкими періодами мого життя і з моїм емоційним станом. А зараз? Ну, взагалі, булімія – це розлад харчової поведінки, який заключається в тому, що людина є в неї переїдання і потім етап очищення. Очищення може бути не тільки 2 пальці в рот, очищення може бути іншими способами, так як відробляти в залі, вживати якісь пігулки для схуднення і так далі, і так далі. Тобто якісь компенсаторні моменти. Сьогодні я поїла, завтра я відробила. І оце коло, воно змикається. Угу. Але це не про їжу і не про тіло. Булімія – це розлад стосунків. Це більш психологічна хвороба. Це тільки психологічна історія, це про стосунки. Це завжди про стосунки. От, ми вчимося вступати в контакт зі своїм тілом, розуміти тілесні процеси, які відбуваються, що зі мною відбувається, які емоції я відчуваю. Да? І таким чином ми самопізнаємо себе. А також якщо ми беремо розлад харчової поведінки, то за цим ми вчимося проживати свій емоційний стан не через їжу, а поруч з іншим. Тобто поруч з терапевтом спочатку, а потім вже поруч з людиною, з якою там в тебе стосунки в житті. Ну, це не тільки про романтичні, це стосунки в принципі між 2 людьми. От. І все. Тобто ти не говориш, ти більше підходиш до цього з психологічної точки зору і встановлюєш зв'язок взагалі між бажаннями, між їжею і між сприйняттям себе. Так. Як це тоді впливає на харчування, на меню харчування? Як тоді це чи підсвідомість сама обирає, що їсти? Наприклад, сьогодні буду їсти це, тому що в мене такий настрій, от я хочу себе, наприклад, я хочу бути здоровою, красивою, буду їсти це. Сьогодні, наприклад, в мене поганий настрій, я маю отримати дозу дофаміну і їсти буду сьогодні бургери, от всю жирну, як себе зупиняти, коротше, як обрати. Так, от в цьому ж та й справа, що ми розуміємо, що якщо в мене гарний настрій, то в мене просто гарний настрій. Що якщо в мені сьогодні сумно і грустно, то я повинна поплакати і прожити свій смуток, прогорювати цей процес, а не йти і шукати швидкий дофамін через їжу. Тобто ми знаходимо новий спосіб, як ми проживаємо ці емоції. Тобто раніше людина при будь-якому своєму стані вона йшла і проживала цей стан з їжею. А в терапії ми вчимося проживати по-іншому. Тобто проживати емоції, як вони є. Якщо мені сумно, я хочу плакати. Я не буду себе стримувати і запихувати якесь тістечко. Виплакаю і зрозумію, що зі мною відбувається, чому мені зараз сумно. Яка причина в цьому? Ось це і є психотерапія. Відчувати свої емоції, розуміти їх і проживати. Це найголовніше. І проживати не через їжу. До речі, я помітила по собі, що коли мене взагалі немає настрою, коли я дуже стресую, мій мозок підсвідомо хоче те, що я дуже сильно обожнюю. Це морозиво. Я не можу себе зупинити, я можу їсти морозиво просто ложками. І я розумію, що це ненормально. Це ненормально, тому що, по-перше, я з'їдаю все і ні з ким не ділюсь. Це тільки моє, моє морозиво, тільки оця банка, це все моє в один раз просто. І мені після цього підсвідомо становиться краще. Я така, я себе задовольнила. Чи можу я так з'їсти брокколі? Чи можу я так працювати з брокколі? Ні. Але, якщо ми кажемо про булімію затяжну,
то я знаю випадки, коли люди з'їдали кастрюлю просто пресної гречки. Просто. В чому суть? Суть не, ну, якщо ми кажемо, да, як про розлад, не просто такий спосіб, да, там раз на тиждень з'їсти ведро айскріма. Якщо це дійсно вже булімія, розлад і важкий. Тобто людині важливо через те, що вона не може витримувати напругу емоційну, вона не може проживати цей стан не самостійно або поруч з кимось. Ну, дійсно, в булімії дуже багато самотності. Немає людини поруч, якої я можу підійти і сказати, блін, мені так хріново сьогодні. От, мені там хочеться просто понити поруч з тобою. Не у всіх є така шикарна можливість. Ну, є Давай можливість. Ну, в мене є можливість, але все одно це мене задовольняє так як задовольняє морозиво. От. Я зараз повернусь до тебе про гречку. І тоді людині проще набагато відчути тяжкість в шлунку через гречку, через будь-яку їжу, аніж оцю емоційну тяжкість. Потім відбувається процес очищення, коли ми кажемо про булімію, і навіть такий стан може бути на грані там деякий з оргазмом, знаєш, що просто ти відчуваєш настільки тобі кайф. От. І це дійсно. Що стосовно твоєї ситуації, я якби не хочу зараз робити там Ми не робимо міні-сесію, психотерапевтично. Але ти розумієш, скоріш за все, як я думаю, що в тебе, в принципі, є хтось. Але в тебе є такий спосіб зараз бистренько отримати дозу дофамінову через це морозиво. А ти зараз підеш там до когось, до цієї людини, можливо, в неї самої проблеми, а можливо, ти почнеш щось сказати, а вона тобі почне про свої проблеми. Тобто це займе якийсь час, а тобі треба тут і зараз. А тут і зараз є відерко морозива. От і все. Окей, я зрозуміла. Але це теж така дуже, знаєш, сходинка шаткая, тому що ти раз спробувала, 2 спробувала, 3 спробувала, а на 4-й раз ти вже не підеш, то ти одразу підеш до морозива. Тому тут важливо себе ловити. Я тобі скажу більше того, я вже знаю, що я на стресі, я йду з роботи, я вже така, все, я йду за морозивом. Я не шукаю інших варіантів. Я ніколи навіть над цим не думала, якщо чесно. Я думаю, що це нормально, тому що, так багато хто робить. Вот. Так багато я хто тобі робить. казала, що буквально у кожної другої людини порушення або розлад харчової поведінки. Але ми цього не розуміємо підсвідомо. Ми цього не розуміємо. Я навіть не думала. Я думала, коли РХП, це в тому випадку, коли людина жре, прям зажирає. Але ж навіть одне морозиво, одне відерце, це вже порушення. Це вже щось нездорово. Тому що ти вимагаєш, по-перше, це дуже швидко, як ти кажеш. Так. Я тільки це зрозуміла і взагалі усвідомила. По-друге, це ти компенсуєш оцей стан такої класної емоційної розрядки, коли в тебе накопився стрес за цілий день. А тут морозиво, 15 хвилин і все, ти щасливий, такий уху! Так, саме морозиво, це кайф. Але коли це просто морозиво для того, щоб з'їсти морозиво і відчути оцей смак якийсь там солоденький, це воно холодненьке, кайфанути. А коли це про спосіб проживання важкого дня, то це вже не про морозиво, це вже про психологічний стан, про напругу, яка накопилася, і про спосіб справитися з цією напругою. Тому лайфхак, якщо ти відчуваєш, що щось таке з тобою, хреновий день, грубо кажучи, дуже багато там стресу, спитай себе, що я зараз відчуваю. Угу. От просто, що прямо зараз я відчуваю. І спробуй зрозуміти, що хочеш ти дійсно просто кайфанути від морозива, тому що хочеться морозива, або ти хочеш якось прожити цей важкий день. І все. Морозиво – це класно, але якщо воно не пов'язано з психоемоційним станом. 3 рекомендації від тебе, щоб стати на правильний шлях, на збалансованого харчування і розв'язати або порвати взагалі оцю нитку між заїданням і емоціями. Як правильно зрозуміти взагалі?
Ой, ну нема такого, що даєш Нема? там 3 лайфхаки, от робіть це, те, і все. Ну, ми же всі різні. Я думаю, перше це зрозуміти взагалі, що тебе є ця залежність. Але тут теж важко зрозуміти. Ну, якщо людина не в контакті з собою, їй буде важко це зробити. Е, Це ж, по-перше, що я просто можу сказати? Почніть знайомитись з собою. От як з людиною, от, да, наприклад, там, з якою ви там зустрілись десь, і от ви починаєте про неї дізнаватися. Почніть це зробити самі з собою. Які ваші справжні бажання, які у вас є потреби, як ви взагалі реагуєте на якісь ситуації, як ви проживаєте свої емоції? Та? Задайте собі питання, що для мене взагалі їжа? Ну, для чого вона мені потрібна? Це вам дасть відповідь на дуже-дуже багато питань взагалі. Головне прислів'я, я знаю, існує в житті таке: ми живемо ради того, щоб їсти, чи їмо ради того, щоб жити. Що б ти обрала для себе? От я їм для того, щоб жити. Бо їжа для мене це спосіб отримувати енергію, яку я можу потім використовувати в моїх там сферах житті і, в принципі, в своєму житті. Це для мене енергія. Але також в мене є моменти, коли я просто хочу кайфанути і відчути смак смачної їжі. І все. Але це не буде для того, щоб якось там справитися з якоюсь напругою. Я знаю, якщо я хочу щось таке, так, сьогодні йдемо в ресторан. А в який я хочу ресторан? Яку я сьогодні кухню хочу? Я хочу суші, або я хочу мексиканську, або сьогодні там їмо морозиво, або бургери. Ну, тобто це не і туди, і туди, і туди, і зразу це все за один присіст. Ні, я відчуваю, що от який смак я сьогодні хочу відчути. І все. Ну, і це також про те, що не потрібно, щоб були якісь обмеження. Тобто дозволяйте собі кайфувати і від їжі так, але щоб це був якісний кайф, знаєш такий. Якщо дофамін, то тільки якісний. Мороженое нічим не замінимо. Так а навіщо заміняти морозиво, якщо ти хочеш морозиво? Піди його і з'їж. Кайфани. Ну, не так часто. Але щоб це не було прив'язано до того, що важкий день равно відро морозива. Щоб це було просто, я хочу зараз відчути смак морозива, тому я йду і купляю морозиво. Все, окей, А якщо в зрозуміла. мене важкий день, Мгм. то я запитую себе, що мені робити. Якщо я втомилась, то я йду спати, а не їсти морозиво. Я зрозуміла все. Тобто ми гонимось за смаком, а не за емоцією. Так, Все, це Ми- найголовніше висновок. ми хочемо відчути смак життя через їжу, але не відчуваємо в реальному житті смак і апетит до життя. Можливо, якусь останню рекомендацію або побажання, або я не знаю, що б ти хотіла просто так сказати і порекомендувати жінкам, які не знають міри, наприклад, які люблять дуже сильно посмакувати безмірно, все заразом. Жінкам, які заїдають стрес їжею і важко з цим справлятися. Ну, що я можу сказати? По-перше, що я вас розумію, правда, дівчата, це дуже важко, і я розумію, як ви втомилися. Тому тут, в принципі, один шлях – це знову-таки знайомитися з собою. Тільки таким способом. Розуміти свої потреби, розуміти, як ви можете по-іншому справлятися з вашими важкими ситуаціями в житті, де ви можете брати підтримку. І точно можу сказати, що ви не самі в цьому світі, що є такі ж самі люди, які можуть вам дати підтримку. Якщо немає в вашому оточенні людей, до яких ви можете звернутися, іди до психотерапевта. Психотерапевт – це та людина, яка буде для вас отаким костелем і опорою для вашого нового життя, в якому ви будете відчувати себе, розуміти себе і вибудовувати контакт з самим собою і з світом. Тому тільки так. Фокус уваги максимально на себе, на свої потреби, на
як я можу по-іншому проживати емоції, де я можу брати підтримку, і психотерапія. І я тобі дуже сильно вдячна за твій досвід, за те, що поділилася, за те, що взагалі погодилась на цю авантюру, як я кажу, поговорити про складне, простими словами, про те, що, можливо, багато хто не розуміє це, а от я, наприклад, зрозуміла, що я заїдаю стрес тим, чим я дуже сильно люблю. І отримую від цього не смак, а отримую просто задоволення і таку емоційну розгрузку. Дякую тобі за те, що запропонувала поговорити на такі теми. Ну, це правда дуже така глибока тема, дуже важлива тема в нашому житті. І для мене це перший досвід підкасту взагалі. Дуже так хвилююче було, але я думаю, що основну думку ми Так. точно з тобою донесли. Да, 100%. Ми знайшли причину, взагалі, зв'язок між їжею і емоційним задоволенням. Ну, це прям. Я ніколи насправді не розуміла цього, а я зрозуміла. Так. А Оземпік, він просто вимикає апетит і все. А емоційна історія залишається. Угу. Тому, дівчата, сподіваюся, що ви також дізнались для себе дуже багато цікавого, корисного, і це буде дуже класне усвідомлення для вас. А якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, поставте нам лайк, напишіть враження в коментарях, як завжди. І, можливо, хочете, щоб ми поговорили на цю тему більш детальніше, пишіть також, ми залюбки. Не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатись на канал Дівчачий Вайб, тому що на цьому каналі ми розпаковуємо життя разом. Дякую вам і до наступних зустрічей. Люблю вас. Па-па!